Азово-Чорноморське регіональне управління Держприкордонслужби приступило до охорони державного кордону за новим місцем дислокації. Відтепер воно базуватиметься у Херсоні. Сьогодні в Парку Слави військові урочисто приступили до початку несення служби. Нагороди та настанови воякам дав особисто голова Держприкордонслужби України Микола Литвин. Привітати прикордонників прийшли і представники місцевої влади та пересічні херсонці. Були серед них і наші журналісти. Урочисто та піднесено прикордонники приступають до служби в нашому регіоні. Сьогодні у житті кожного з них розпочинається новий етап. Передислокація з території окупованого Криму проходила у складних умовах, наголошує керівництво Держприкордонслужби. Але кожен з цих бійців продемонстрував мужність, патріотизм та до кінця лишився вірним присязі і народу України. Всі прикордонники вибули на материкову частину. Значить, частина передислокована в Херсон, це регіональне управління і Херсонський прикордонний загін, які зараз їм дано місяць для розташування і організації їх діяльності. Підрозділи їх вже комплектуються, які у нас по цій умовній лінії по другому рубежу охорони кордону. Тому ми хотіли б сказати, що це регіональне управління отримало свою задачу, зараз доукомплектовується і приступає до виконання своїх прямих службових обов'язків. До несення служби у новому місці дислокації бійці готові. Кажуть, виконуватимуть свій обов'язок по охороні кордону і надалі. Місце дислокації для них значення не має. Головне, аби гідно облаштувати родини. Чекаємо, що куди-то сім'ю свою определити, а все, а служити, границю треба охороняти везде. Дехто з прикордонників на нове місце вже приїхав з родинами. Дружини військових, кажуть, виїжджали з Криму у складних умовах. Там довелось лишити все нажите. Наразі мешкають у гуртожитках. Гроші на банківських картках чоловіків заблоковані, тому вони дуже сподіваються на підтримку влади. Удобств ніяких нету, ми ще не купалися, ще не стирались, ребенок сутками в памперсах знаходиться, вот. Непривикшая тоже она ходит, постоянно одетая, потому что ну, прохладно, еще не лето, еще прохладно в комнатах. Ну, хотілося б, щоб наші власті помогли немножко. Місцева влада запевняє, зробить усе від них залежне. Питанням розташування прикордонників та їх родин вже опікується. Військовим та їх сім'ям обіцяють облаштувати гідні побутові умови. Самими ж вояками влада пишається і рада готова вітати справжніх патріотів у херсонській родині. Складне питання – це місця для проживання сімей військовослужбовців, прикордонників. Зараз ми це вирішуємо в тимчасовому варіанті в гуртожитках. Надалі будемо разом з керівництвом прикордонних військ тут підшукувати будівлю, яку, можливо, з мінімальними бюджетними втратами поремонтувати і обладнати під житло для військовослужбовців. На працювання під це є. Зараз я хочу тут подякувати військовослужбовців, які терплять ці тимчасові дискомфорти, пов'язані з їх перерозташуванням. Всі питання, які пов'язані з облаштуванням адміністративної лінії, там будуть будуватися певні споруди, певні роботи проводитися. Ми зараз проводимо, управління земельних ресурсів вирішує всі питання, сільхозвиробники, на території яких буде проходити ця адміністративна лінія, отримують відшкодування і не зазнають ніяких втрат. До допомоги прикордонникам активно долучаються і народні депутати, законодавчі ініціативи та конкретні справи. Народні обранці і самі роблять чимало і закликають до взаємовиручки та толерантності усіх жителів області та міста. Дані пограничники, дані солдати залишились вірні присязі, присязі своєї родини, присязі України і залишились під українським флагом. Сьогодні задача нас, горожан Херсона, задача кожного патріота України предоставить комфорт і уют цим пограничникам. До Азово-Чорноморського регіонального управління увійшли новостворений Херсонський та Бердянський прикордонні загони. У складі Херсонського до охорони державного кордону вже приступили відділи прикордонної служби, які раніше були у підпорядкуванні Одеського прикордонного загону. В обласному центрі вже навіть визначили місця розташування їх штабів. Вони визначили місця розташування своїх штабів. Це на вулиці Дзержинського, це буде у них оперативний штаб.
Ну і також для місцевих, цих, що вони просять там приміщення на Перекопській, бувше приміщення оцього ЦНТІ, також це питання вирішується для розміщення їх штабів. Тому що ми розуміємо, що сьогодні прикордонники прийшли до нас надовго, хоч і є бачення у нас, і є вимоги народу України, щоб повернути Крим до нашої держави, але ми розуміємо, що це питання часу, можливо, це не сьогодні, не завтра буде вирішено. Тому розуміємо, що зараз нам треба оборонити наші кордони на Херсонській уже області від Російської Федерації. Під час урочистостей прикордонники були відзначені своїм керівництвом. За особливі заслуги їм вручили нагороди, цінні подарунки та присвоїли чергові військові звання. Також усі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та за традицією поклали квіти до вічного вогню.